Цей табір – семиденний англомовний. Ми не тільки там вчимо англійську. Ми спілкуємось, ми дізнаємося про такі проблеми, як самооцінка, резолюція конфліктів, проєктний менеджмент. Тобто є цей проєкт, який у нас зараз – це результат наших уроків. Так, звичайно, усі діти, що я зустрічав в Україні, надзвичайно цікавляться громадською діяльністю, та всі вони хочуть кращої країни для себе та своїх дітей. І тому так, відповідь так. Учасники табору «Корпусу миру» «MASCOT 2018» зібрались у дерев'яній фортеці. Тут вони представлятимуть свій соціальний проєкт. Ми з моєю командою придумували саме концепцію цього заходу, на якому ми зараз знаходимося. Потім ми виходили на сцену, сиділи судді, це наші стафери, тобто ці люди, які над нами, які є нашими наставниками, вчителями. Вони оцінювали ці проекти, а також потім серед кемперів проводилося голосування. Кожен з 52 кемперів отримав своє завдання на фестивалі. Я займаюся організацією ігор для дітей. Я сам обрав, мені подобається проводити час з дітьми. Я обожнюю їх розважати. Я буду розмальовувати дітей аквагрим. Я займаюся вже малюванням з 5 класу, я дуже люблю малювати. Це і хобі, і я думаю, в майбутньому буде майбутня професія. Поряд з аквагримерами розташувались майстри орігамі. Свої орігамі є. У мене є одне супер орігамі, самолітик. Пропонували дітям малювати та зробити світлину у фотозоні. Я дуже довольна, тому що... Я дуже задоволена. Тут кількість емоцій, яку я тут отримала, їх не передати. Це така собі зарядка перед початком навчального року. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.